Сьогодні говоримо про тему, яка викликає все більше запитань, напруги і маніпуляцій. Вибори в Україні під час війни. Чому раптом про них заговорили з новою силою? Хто і навіщо просуває цю ідею? І головне, чи можливі вибори в умовах воєнного стану не на словах, а з точки зору Конституції та безпеки людей? Перед тим, як почнемо, коротко нагадаю, якщо вам важливо отримувати спокійну, аргументовану і чесну аналітику, обов'язково підпишіться на канал Newsroom. Підтримайте нас вподобайкою. Це пальчик вгору. Це реально допомагає каналу триматися і розвиватися. Ну а тепер по суті. Чому тема виборів знову спливає? В умовах повномасштабної війни Україна живе в режимі воєнного стану. І це не просто формальність. Це особливий юридичний режим, який безпосередньо впливає на права і свободи громадян. І ось на цьому тлі з'являються заяви, пропозиції, натяки. А може все ж таки провести вибори? А може тільки президентські? А може одразу всі? Президентські, парламентські, місцеві? Саме цю дискусію прокоментував уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець, і його позиція насправді максимально чітка. За словами Лубінця, він справді чув від окремих народних депутатів і політичних сил ідеї проведення виборів навіть під час воєнного стану. Більше того, лунали пропозиції провести одразу кілька виборів одночасно. Але важливий момент. Це не є пропозицією більшості парламенту, і це не є узгодженою державною лінією. Лубінець прямо заявляє, з юридичної точки зору, будь-які вибори під час воєнного стану неможливі. І тут ключове слово – Конституція. В Конституції України чітко прописано, під час воєнного стану держава має право обмежувати окремі права і свободи громадян. А тепер давайте зіставимо це з виборчим процесом. Вибори – це свобода пересування, свобода зібрань, свобода агітації, рівний доступ до виборців, масові заходи, відкриті політичні кампанії. І тут виникає пряма юридична колізія. Закон про воєнний стан прямо забороняє масові зібрання громадян. А без цього жодна повноцінна виборча кампанія просто не існує. Лубінець наводить абсолютно логічний аргумент. Два закони не можуть одночасно працювати, якщо вони суперечать один одному. І в такій ситуації перевага завжди за Конституцією. Окремо Лубінець наголошує на дуже важливі речі. Вибори проводяться не для міжнародних партнерів, не для демонстрацій і не для ворога. Вибори проводяться для громадян України. Для того, щоб кожен мав реальну можливість голосувати, бути обраним, брати участь у політичному житті без страху і ризику для життя. І саме цього під час війни держава гарантувати якраз і не може. Але ж робочі групи створюють. Так. У Верховній Раді дійсно створено робочу групу, яка напрацьовує законодавчі сценарії на майбутнє. Це підготовка, а не запуск виборів. Лунають ідеї про гібридне голосування, онлайн-формати, поєднання офлайн і цифрових механізмів. Але навіть Центральна виборча комісія попереджає, безпекові ризики можуть призвести до критично низької явки, а отже, до втрати легітимності результатів. А гроші вже витрачені. І це вже питання не політики, а стабільності держави. Друзі, якщо вам важливо розуміти ці процеси без емоцій і маніпуляцій, підтримайте канал Newsroom. Можете також допомогти каналу фінансово. Всі посилання, як завжди, під відео. Будь-яка комфортна і посильна сума буде дуже необхідною. Це реально дає змогу нам працювати надалі. А тепер давайте перейдемо до безпекової ситуації. Наприклад, візьмемо ранок. 30 грудня. Запоріжжя під атакою. Російська армія застосовує безпілотники, керовані авіабомби. У регіоні лунають вибухи, працює протиповітряна оборона, триває повітряна тривога. За інформацією обласної військової адміністрації, удар прийшовся по об'єкту промислової інфраструктури. Вибухова хвиля пошкодила житлові будинки, як багатоповерхові, так і приватні. Фіксуються вибиті вікна, пошкоджені господарчі споруди, обірвані лінії електропередач. Одна жінка отримала поранення і була госпіталізована. Це ще раз нагадує, війна нікуди не зникла. І саме в таких умовах говорити про виборчі кампанії виглядає щонайменше безвідповідально. Паралельно Росія підвищує ставки. Міністерство оборони Російської Федерації вперше публічно демонструє мобільний ракетний комплекс «Орешник».
який, за заявами російської сторони, вже заступив на бойове чергування в Білорусі. За даними західних аналітиків, комплекс розміщений на території колишньої авіабази у східній частині країни. Ці висновки підтверджуються супутниковими знімками. Сам Лукашенко раніше заявляв, що це демонстрація готовності відповісти Заходу. А от українська розвідка прямо говорить, цей комплекс потенційно націлений не лише на Україну, а й на Європу. Президент Володимир Зеленський підтвердив, Україна знає, де саме розміщений цей ракетний комплекс і передає інформацію союзникам. Європейські ж країни, у свою чергу, збільшують військові бюджети, нарощують чисельність армій, готуються до можливих сценаріїв ескалації. Тому всі ці демонстрації сили – частина інформаційного і військового тиску, зокрема на тлі переговорних процесів. Коли хтось сьогодні каже, а давайте проведемо вибори просто зараз, потрібно розуміти, в яких умовах живе країна. Поки тривають обстріли, ракетні загрози, атаки на цивільну інфраструктуру, будь-які вибори – це не демократія, а ризик. Ну і на завершення. Друзі, напишіть у коментарях, звідки ви дивитеся це відео, з якого міста, населеного пункту чи країни. Це важливо і для нас, і для спільноти Newsroom. Не забудьте поставити вподобайку та поділитися цим відео у соціальних мережах. Правда зараз має поширюватися максимально широко. Тримаємося, працюємо і говоримо про головне. Ну а завершу відео вже за традицією, легендарною фразою. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. До речі, напишіть у коментарях, чи пам'ятаєте ви, кому належить цей вислів. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і підтримати нас копійчиною. Пам'ятайте, малих донатів не буває. Будь-яка комфортна, посильна для вас сума. 10, 20, 50, 100, 200 гривень. Повірте, кожна гривня має сенс. Всі реквізити, як завжди, є в описі до кожного нашого відео. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте у майбутнє. Своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось, як завжди, тут, на Ньюзрумі.